Шановні, вже пізно, але бистренько покажу вам. Сьогодні за 3 години, майже вдвох, зробили 27 кілограм. Є ось така, якраз цибулька. Є цибулька коротша. Ось така цибулька, вона трошки крутиться, а отаку коротеньку гарно купляють. Ну, ось так. Тому висновок такий. Не перетримувати треба. Не перетримувати. Але якщо і трошечки переросло, то не страшно. Головне, якщо її небагато у вас. Ну, ось таке. Отак фасуємо.